Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких я розповім про найжирніші новини тижня. Попри президентські обіцянки, весна та літо в Україні пройшли без гучних посадок. І лише коли на горизонті замайоріли місцеві вибори, а рейтинг Володимира Зеленського поповз униз, влада взялась виконувати те, чим так натхненно годувала народ. Спочатку за грати потрапив Сергій Пашинський, а за кілька днів НАБУ затримало екс-секретаря РНБО Олега Гладковського. Щоправда, очікувано, за решіткою він довго не просидів. Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубають. Втім, із відсіканням кінцівок у Петра Олексійовича якось не склалось. Руки Свинарчуків-Гладковських, яким закидали оборудки в «Укроборонпромі», вперто лишались на місцях. На чому, власне, і зіграла команда Володимира Зеленського, пообіцявши людям справедливість із весняними посадками та заробивши цим непогані бали у двох передвиборчих кампаніях. От, щоправда, після перемоги за команди знову щось пішло не так. Коли я прийшов, я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали: ай-яй-яй, президент не має права впливати. Та в жовтні світло, схоже, таки з'явилось у кінці тунелю. НАБУ підтверджує затримання екс-першого заступника секретаря РНБО за підозрою у зловживанні службовим становищем. Слідчі дії тривають. Здавалось би, тепер-то руки і посиплються. Після затримання Гладковський поводився, як і личить українському посадовцю, за якого взялись правоохоронні органи. Усе заперечував та оголосив голодування. Наступним етапом мало бути різке погіршення здоров'я та картата ковдра. Але... Ні. Довго у в'язниці Олег Володимирович не просидів. За колишнього першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського внесли заставу у розмірі 10 мільйонів 623 тисячі 130 гривень. Застава, до речі, у 10 разів менше, ніж того вимагала прокуратура. Але кого це дивує? Недарма ж наш суд. Самий гуманний суд в мірі! Чи стане ця справа черговою спортивною риболовлею, коли упійману здобич відпускають після демонстрації, покаже час. Але у будь-якому випадку свою роль вона вже зіграла. Місцеві вибори все ближче, і гучне затримання слугам народу лише на руку. І навіть якщо Гладковський зрештою зникне з радарів, всі знають, що у цьому будуть винні попередники. Минулого місяця Україна та Росія провела обмін полоненими – 35 на 35. Процес контролював Володимир Зеленський. Однак Путін показово перед обміном зустрівся з Віктором Медведчуком та наголосив на зусиллях свого кума у звільненні військовополонених і політв'язнів. І от тепер назрів ще один україно-російський обмін. Тепер уже справді із безпосередньою участю путінського кума. Віктор Володимирович Медведчук у Раді 9-го скликання ще не зробив жодного запиту. І не промовив жодного виступу. Стоїть собі за колоною на насидженому місці Добкіна і смикає за ниточки. Та й часу постійно не вистачає. Без зупину їздить до друзів у гості. Чекай. Ти що, цей... Адже Володимир Путін обожнює дресированих ведмедів. Одного розмістив на логотип партії, другого поставив прем'єром, а третього – лідером фракції в Україні. Не президент, а просто Маша якась з трьома ведмедями. Загалом же Медведчук і Медведєв зустрілися восени недаремно. Потрібно залагодити справи, поки в їхнього виду не розпочалася зимова сплячка. І ми не жартуємо, тут усе серйозно. Подейкують, перемовини МНДМ стривали в теплій, дружній атмосфері. Чому б і ні? Дружать друзі Путіна ще з часів, коли цукерки асоціювалися не з Порошенком, а з Януковичем. А може, ще раніше. В 1932 году, я сам, когда помню, виступав в Государственной Думе, Медведчук теж немов років 200 вже прожив. І що цікаво, цього разу вже не випрошували газу. Медведєв і Медведчук розмовляли про справи партійні. Медведєв обсудив з Медведчуком співробітництво «Єдиної Росії» з опозиційною платформою. Тобто, ще раз, формально українська партія виступила з бажанням співпрацювати з поліцилою, що одностайно підтримала анексію Криму і ввід військ в Україну. То суцільний зашквар. За твоє предательство і зміну! Который ты совершил, награждаю тебя орденом Белым крестом предателя первой степени.
Однак все, що не стається, стається на краще. Тот, хто нам мішає, тот нам поможе. Можливо, партії не просто співпрацюватимуть між собою, а проведуть повне злиття, оберуть нову назву. І дехто вирушить на справжню батьківщину. Бувайте! Чи, як це зараз заведено, проведуть обмін. Шуфричу, наприклад, на Росії будуть раді. У них надзвичайник армією керує Нестор Іванович, теж мене сочолював. Може, хоч якогось генерала дадуть. Замість нього в Україну може вирушити Валуєв. Його, може, так бити не будуть. Ну і в сміттєвий бак він не поміститься. Хоча не для того Валуєв утікав стільки років від зустрічі з Кличком. Підготовки до землі. Член Єдиної Росії Федір Бондарчук поїде знімати кіно про українську ніч. В зворотньому напрямку може вирушити Кива. Він цілком замінить Бондарчука в кінематографі, але Кива більш по дорослому кіно. Наталію Поклонську заміраточил бюст. Ти що? Да. Сміливо можна міняти на іншу Наталію. Покупати собі в кишечачих магазинах. Бо якщо це і є таємний план, аби заманити і судити Наташок Гоблінів чи Кадирових, то ще можна пробачити. В іншому випадку медведчуківцям варто, як і слугам народу, подумати про поліграф. Але якийсь потужніший варіант. Боротись із панібратством в органах державної влади у команди Володимира Зеленського, схоже, виходить ще гірше, ніж із весняними посадками. Тільки-но українці переварили прихід на керівні посади чи не всього топ-менеджменту 95-го кварталу, як влада відзначилась новим резонансним призначенням. Пам'ятаєте, як колись давно, ще до того, як стати президентом, Володимир Зеленський обурювався панібратством та кумівством у владі? Так ви спочатку поборіть своє кумовство, а потім будете боротися з нашими сватами. Так от, забудьте, бо Володимир Санич, схоже, вже забув. Після перемоги «Слуг народу» на президентських та парламентських виборах добра частина менеджерів, акторів та інших колег Зеленського по шоу-бізнесу перекочувала зі сцени в органи державної влади. Ну, а для тих, кому Шеферів і Баканових на чолі України було недостатньо, припасли декого особливого. Комік Сергій Сівохо став радником секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Начинаю неділю в новой должности. Советник секретаря СНБО по вопросам реінтеграції і восстановления Донбаса. І не подведу. Так-так, це той самий КВНщик Сергій Сівохо. Це він вів різноманітні гумористичні шоу на телебаченні, був тренером Ліги сміху, ну і, звісно, креативним продюсером 95-го кварталу. А ось вам. А ще українці добре пам'ятають Сергія Анатолійовича як ведучого антимайдану, акцій на підтримку партії регіонів та Віктора Януковича у 2010 році. Ось на фото він стоїть у партійному шалику. В принципі, у політичній діяльності Сивохо більше нічим примітним і не відзначився. Та, вочевидь, в РНБО він потрапив за якісь інші заслуги. Ми дружимо з Володією Зеленським уже почти четверть віка. За що люблю? Нечеловіческая трудоспособність. Він реально трудоголік. Невероятна відповідальність. Він відповідає абсолютно за все, що робить. І просто патологічна порядочність. Та як би не було, тепер ця людина займатиметься реінтеграцією Донбасу, який, власне, і потрібно реінтегровувати через діяльність партії регіонів та Віктора Януковича, яких і підтримував Сергій Сівохо. Логічно, не правда ли? Сам Сівохо тим часом просить не поспішати із висновками, тож ми і не будемо. А що там нарадить секретарю РНБО його новопризначений радник, покаже час. Втім, схоже, що звідки брати натхнення для нестандартних рішень, Сергій Анатолійович знає добре. Неси этот пятилитровый бутыль из-под минералки, сейчас спилим дно, сделаем водный! 16 січня 2014 року увійшло в історію України як день, коли у нашій державі намагались встановити диктатуру. Саме тоді Верховна Рада у ручному режимі із порушенням процедури прийняла писані під російську копірку закони, що суттєво обмежували права та свободи громадян. Після перемоги Революції Гідності суспільство вимагало люструвати, а то й посадити нардепів, які підтримали так звані копитні закони. Та цього, як ми всі знаємо, не сталося. Аж от через 5 років після цього один з учасників голосування, Нестор Шуфрич, розповів, як взагалі сталося так, що закони прийняли.
Січень 2014 року. Київ та найбільші міста України охоплені Революцією Гідності. На Майдані відбуваються сутички протестувальників із силовиками, вже з'явились перші вбиті та покалічені, і градус напруження в країні підвищувався із кожним днем. Аби придушити протести і принаймні формально залишитись у правовому полі, влада Януковича проштовхує у парламенті пакет законів, який суттєво обмежує громадянські права, свободу преси і фактично криміналізує опозицію. Згодом їх назвуть диктаторськими законами 16 січня. Депутати голосували вручну, без системи «Рада» та без обговорення. Саме прийняття цих законів стало причиною переходу протистояння на Майдані у кровопролитну фазу. Одним із депутатів, що тоді підтримав копитні закони, був теперішній зажиттєвець і голова Комітету із питань свободи слова Нестор Шуфрич. Тож можна сказати, що у певному сенсі народну любов він здобув своїми руками. Та як з'ясувалось, Рацик ні в чому не виноват. Ну, принаймні у цьому переконує сам Нестор Іванович. Я не хочу зараз виправдовуватись, але ми не знали, за що ми голосуємо. Так-так, вам не почулось. Шуфрич із товаришами, виявляється, не відали, що коять. Руками голосуємо, не знаючи про що. А потім почали розбирати. Тобто ви не знали, що ви Абсолютно. В той момент чинили наступ на громадянську свободу? Потім, вже проголосувавши, ми підписами підтвердили ці голосування, а потім скасували це голосування. От, щоправда, про те, що закони скасовували, коли на Майдані вже лилась кров, і що скасування – це, можливо, єдине, що згодом врятувало його від розправи або у кращому випадку в'язниці, Шуфрич сказати чомусь забув. Та й виправдання його, м'яко кажучи, повне говно. Але найгірше тут, мабуть, те, що сумний досвід партії регіонів наших політиків мало чому навчив. Адже навіть у сьогоднішній новій і незаплямованій раді депутати не завжди знають, за що віддають свої голоси. Хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви? За останні місяці українці вже почали звикати до акторів, музикантів та інших поп-митців у керівництві держави. Комік, президент, депутати, актори та музиканти, керівник 95-го кварталу на чолі СБУ. Але досі картина видавалась якоюсь неповною. Втім, у Мінекономрозвитку подейкують придумали, як виправити ситуацію. Після призначення Сергія Сівохо на посаду радника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, у мережі хтось пожартував, що тепер у владній команді не вистачає хіба Вірки Сердючки. І от, схоже, дожартувались. Альтер-его шоумена Андрія Данилка хочуть залучити до популяризації земельної реформи в Україні. Про це розповів нардеп від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Забыл вам рассказать об идее привлечь Сердючку к популяризации земельной реформы. Эту идею Милованов озвучил инвесторам в Вашингтоне. На вопрос, кто это, он сказал «Local Lady Gaga». Правда, це чи ні, так одразу і не скажеш, але з одного боку... Це я цього не скриваю, що я дебіл. Тим більше, самі знаєте, віднедавна не вірити Дубінському причин нема. Поліграф, поліграф, ну ладно, не валіться, друг. Та й з огляду на останні призначення виглядає це цілком логічно. За всіма параметрами Андрій Данилко повністю підходить для президентської команди. Шароварний гуморист із лояльним ставленням до Росії. Ну, чим не кандидат? Це, можливо, взагалі тільки перший крок його політичної кар'єри. Спочатку трохи попрацює на популяризацію урядових ініціатив, а потім, дивись, і правда, Укрзалізницю очолить. Народу нравиться! От єдине, що лишається незрозумілим, чому Данилець із Мойсенком з дуету «Кролики» досі не отримали запрошень в урядову команду. Адже з їх популярністю та неабияким досвідом... Кролики! Це не тільки цінний мір! Ці двоє цілком могли б зайняти якісь посади у, скажімо, Міністерстві аграрної політики. Хоча жартувати про такі речі, мабуть, все ж таки сьогодні не варто. Адже хто його зна, раптом знову сприймуть як заклик до дії. На Росії є така казка про молодильні яблука. Один старий відправив трьох своїх синів, щоб ті йому принесли фрукт, аби знову стати прекрасним юнаком. І один дід на Росії, схоже, знайшов свої молодильні яблука, чи то пак молодильну капусту, судячи з вподобань старця. Чи бачили ви загадкову історію Бенджаміна Баттона про народженого старця, який лише молодшав? Скільки тобі років? 7. Ну я вигляджу старше. Йому 7. Так от, українська політика дала свого Бенджаміна.
Точніше, Мікілу, Азару у ФБшечці запостив своє фото. Что скрывается за громкими словами об экологических проблемах? Нас цікавить більше, що скривається за молодістю Азарова. Найімовірніше, той самий пластичний хірург, що й в Ганни Герман. Хоча і версія більш реальна. От-от святкуватимемо Хеллоуін, а в цей день вилазить справжня нечисть. І прошу дуже, Азік уже перетворюється на персонажа шабашу. Куди метаморфози приведуть колишнього прем'єра-вигнанця, складно сказати. Все більше і більше він уподібнюється до жахливих почвар, які з'являються у кліпі музиканта Aphex Twin. Або ж Азік стане найбільшим злом серіалу Twin Peaks – Бобом. Хоча Азарові сам може бути самодостатнім персонажем. Страшний і безжальний. Кровосісі. Чи як його ще називають, кровосісь Мікілла. Існує легенда про скар Павла Полуботка. Нібито перед тим, як гетьмана заарештував Петро І, він відправив до Банку Англії 200 тисяч золотих монет під 7,5%. У цю історію повірили настільки, що після здобуття Україною незалежності до Лондона від Верховної Ради їздив навіть спеціальний комітет. Шукали скарби. Однак гроші гетьмана Полуботка досі не знайшли. Можливо, варто було просто відправити до Лондона гарну нишпорку. Він пробував себе в ролі політика, губернатора, мера, депутата, але зрозуміло одне – справжнє призначення Михайла Добкіна – презентувати людям прикольні відосики. Немножко текст по-дебільному написав. А отут Маркович потішив народ роликом, у якому відповідь на те, де тепер Юрій Віталійович Луценко. Где? В Лондоні. В Лондоні? Да, в Лондоні. Ну, это там, где рыба, чипсы, чай, дрянная еда, отвратная погода, мэри е***ть в сраку Поппинс. Сам Луценко зустрічі з земляком не надто зрадів. Дриманув так, ніби захотів відібрати звання найшвидшого українця Лондона в Андрія Ярмоленка. Але папараці не відставав. Юрій Віталійович, ви як тут? Добрий день. Пізнаю вас. Буває. Цього разу екс-генпрокурор виявився привітнішим, ніж у Римі. Для бидла пояснюю, корисно читати книжки. Не мав компаньйона на каву, як у Амстердамі, просто гуляв собі. Хіба когось з українців здивуєш прогулянкою лондонськими вулицями? Вкладується в те, що собі дозволяє середній клас. Хоча усе-таки цікаво, що він тут робить. Приїхав полити вазонки в квартирах на Сірова? Чи може варто про всяк випадок попередити королеву? Хто зна, де Луценко, там і заворушення. Зрештою, може герой сам відповість на це питання. Працюєте, що робите? Вчуся. Ну, не просто ж англійську вчить, тут в нього проблем немає. Це моє другий балшіт, причому великий. Тут або Луценка так дістали призначенням генпрокурором без юридичної освіти, що він приїхав у Кембридж вступати, або пройнявся духом Шерлока Холмса на Бейкер-стріт, той справи краще розкривав, чому б і ні. У Юрія Віталійовича є теж вірний помічник – доктор Ватсон. Хоча давайте і ми спробуємо увімкнути дедукцію, чому Луценко з яблуком. Ви вже думаєте об этом ділі? У мене воно не виходить з голови. Можливо, після відставки вирішив освоїти нову професію. Для определення вкусових качеств изделия служит наш язик. Дегустатора. После того, как попробовали изделие, ну, закусываем яблоком. Але є ще одна версія. Знаючи, з якою літературою знайомий цей турист, Луценко порівняв Горбатюка з демоном зі всесвіту Гаррі Поттера. Зважаючи на зовнішню схожість, мету візиту, працюєте, що робите? Вчуся. То прямував він на станцію Кінг-Крос, де на платформі 9,5 з'являється магічний потяг, який може допровадити до Хогвартсу, учбового закладу для чарівників.
Тому що якщо після МВС та ГПУ Юрій Луценко хоче знову потрапити в правоохоронну систему України, то без магії тут, схоже, не обійтись. І на сам кінець. Ми хотім в Росію. Так виглядав центр Луганська в суботу. Лікнеп, коли щось комусь не подобається, бере валізи і подорожує туди, куди забажає. А українська земля залишається українською. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі.